На Кіровоградщині змагались лісоруби. В Олександрівському лісництві провели 9-ті обласні змагання вальників лісу. Цьогоріч участь у конкурсі взяло 8 лісорубів. Вони звалювали дерева, спилювали гілки, розбирали та збирали бензопилку. Хто здобув перемогу, розповість Інна Примак. Вона спостерігала за ходом перегонів. Цьогорічні перегони традиційно провели в Олександрівському лісництві. Тут зібрались найкращі лісоруби області. Перед початком змагань кожен перевіряє техніку на справність та готується до старту. Складності немає ніякої. Готовий. Хвилюєтесь? Ну, трошки є. Після офіційної частини змагання учасники беруть знаряддя праці та розходяться по секціях. Їх чекає 5 випробувань. 5 конкурсів. Це валка дерева, зараз спостерігаємо, обрізка сучків, комбінований різ, точне розкряжування і монтаж тонового ланцюга. Одне із завдань для лісорубів – правильно спиляти дерево. Щоб отримати найвищий бал, необхідно, аби стовбур упав точно поміж забитих кілків. А ось тут стовбур розпилюють на шматки. Ця робота вимагає від вальників ювелірної точності. Потрібно відрізати такий кубик. Та ми повинні показати, чи ми в лісі так працюємо, чи ми ліс переводимо, дійсно ми на дрова. Наступне завдання – обрізати гілки дерев. Тут важливо зробити все швидко та якісно. За пошкодження стовбура знімають бали. Можна бути до 5 мм глибина. Якщо свіше, це 20 балів штрафу. Поки нормально, ну сучков 4 штуки обрізані свіше 5 мм. А ще вальники розбирали та збирали пилку на швидкість. Усі конкурсанти говорять, у їх справі головне не сила, а міцні нерви та витримка. Мозги повинні бути, думати на. Перед тим, щоб щось зробити, 5 разів подумай. Ну а так, якість цих людей всі якісні. Тут нічого такого особливого немає, крім того, що на голова на плечах. За словами організаторів конкурсу, з кожним роком учасники практично не міняються, а от їх професійні навички зростають. Хлопці, які є учасниками змагань, вони практично не змінюються, вони десь залишаються із року в рік. Ну і, звичайно, вони покращують, удосконалюють свою роботу. І, звичайно, ми бачимо по балах, що є покращення в цій стороні. Безумовно, це треба мати дуже великий досвід, не одного року. Це відточення майстерності, а вже вершина відточення, оцінки – це є ці змагання. Підсумувавши бали в усіх конкурсах, судді визначили переможця. Ним став лісоруб із Онуфріївського району Сергій Гаврілов. Це вже 7-й рік поспіль район стає лідером у цих перегонах. Знаємо правила, знаємо, що треба робити. Думаємо втором шагі. І немножко тренуємося перед соревнованнями. Пам'ятаємо, валимо, теж саме точний і комбінірований різ. І сучки теж. За свою перемогу лісоруб отримав 2000 гривень премії та кубок. А вже у серпні його чекають всеукраїнські змагання вальників лісу. Інна Промак, Ілля Зельонкін. День за днем.